Одне село на дві країни. Так із давніх-давен живуть мешканці селища Барне на межі Бельгії та Нідерландів. І ще із численними анклавами по обидва боки кордону. Чиїх законів там дотримуються, Ірина Іванова розповість. Дві батьківщини на одне село. Так пощастило мешканцям Барле, яке, по суті, більше схоже на скупчення анклавів. Одна частина Барле-Герток офіційно входить до бельгійської провінції Антверпен, інша – Барле-Насау, в нідерландській провінції Північний Брабант. Місцеві перетинають кордон сотні разів на день. Добре, що кожен може йти, куди хоче, купувати продукти, віддавати дітей до школи, підбирати їм кращу освіту. Продукти можна взяти в Нідерландах, а бензин купити у Бельгії, де він дешевший, так само, як і сигарети. Тож люди постійно мігрують і вибирають собі найкраще, але річ у тім, що дещо дублюється. Дублюється поштовий сервіс і місцева влада, і в кожної свої правила. Проблема зі сміттям. У бельгійців свої правила сортування, а в Нідерландах свої. Тож на мою вулицю, де є бельгійські і нідерландські будинки, приїздять 8 різних компаній, що збирають посортований непотріб. Це щось неймовірне, повна дурня. Цей кордон був розмитий ще з середніх віків. Такі-сякі розмежування провели лише в 1995 році. Розподіл сподобався не всім. До прикладу, 86-річна жителька, яка вважала себе бельгійкою, лишилася невдоволена, що її будинок віднесли до голландської частини, бо згідно з кордоном, вхідні двері виявилися на території Нідерландів. Рішення знайшли дуже просто. Це була дверна конструкція, в якій одна половина слугувала вікном. Тож раму просто перевернули догори ногами так, що будинок знову став бельгійським. Літня пані залишилася задоволена. Щоб зрозуміти, хто де живе, кожен будинок позначений прапором відповідної країни. Та попри адміністративні труднощі, бельгійці та нідерландці живуть як одна родина зі своїми, часом непростими сімейними стосунками. Утім, усі однаково тішаться тим, що живуть в особливому селищі і користуються з його вигод. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.